прем'єра. З'явився якийсь чоловік у нас. Я майже впевнена, що це був тато. Хто міг знати про дитячу іграшку Каті, виготовлену її батьком? Тобі треба занести в готель останній лист. Цікавиться дивна людина. Хто він і чого хоче? Таємниці. Це постановочне шоу, яке вона придумала сама, щоб ти не витримав і зізнався у вбивстві брата. У понеділок рівно о 18:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».